Черговий випуск «Чо? де коли я Віталій Хемій. А, спілкуємось з тренером футбольного клубу Чорноморець Олексієм Гаєм. Олексій, радий вітати. А, сьогодні важливий захід а, провів футбольний клуб Чорноморець. А, зустрілися з дітьми, з батьками вимушених переселенців з гарячих точок України. Скільки важливі такі заходи, такі тренування? Ну, розкажіть, що відбувалося взагалі? Тут на самом справді... Это хороший шаг для тех людей, которые сейчас находятся э, в тяжелой ситуации. Наверное, сейчас непростые времена, тяжелые, думаю, для каждого из нас. И сегодняшнее мероприятие, наверное, показывает то, что в любом случае, что бы ни происходило, наверное, в жизни каждого человека, нужно находить в себе силы, улыбаться, жить сегодняшним днем. Дети улыбаются, светит солнце, ничего не летает над головой. Я думаю, что мы должны в любом случае ценить и... получать максимальне удовольствие і бути благодарними на Богу, те, що нас зберігають. Я бачив, як ви спілкувалися з дітьми. Ви спілкуєтеся взагалі з такими досвідченими футболістами, такими ну, дядьками, вже погравшими, а тут діти. Це якось перебудувати потрібно свій підхід. Я бачив, як ви, як інші помічники Романи Ясовича. Тобто, це зовсім інше. І ви знаходили потрібні слова, знаходили потрібну там, тональність. Ну це важко було перебудуватися? Ну, во-первых, наверное, я в, всего, в первую очередь отец, да, у которого теж є дети, и я примерно понимаю, как нужно з ними общаться. Плюс, к этому, у меня есть опыт работы з маленькими дітьми, дітьми в академии своей, поэтому э, все мы дети, Каждый хочет получить э, немного тепла, немного ласки и э, быть на уровне, скажем так, со взрослым, чтобы он его понимал. Поэтому тут ничего в этом такого нету. Наоборот, э, я когда общаюсь с детьми, я наоборот как-то подпитываюсь еще дополнительно одних да, и получаю удовольствие от работы только с детьми. Ми бачили, що було тренування, потім гра. Ви самі складали цей графік, як це буде відбуватися, тому що ну, не потрібно було підказувати, так все легко пішло. Е, ну, ми з Ігорем Васільочем обсудили тренування, і по більшому счету, ми применили, мабуть, те, що ми робимо з дорослими футболістами, тому е... Я думаю, що це доступне упражнення і да, завжди э, не повинні проходити такой э, фан зоне коли человек отримує удовольствие, я думаю, що он должен отримувати на протяжении всієї тренування. Я спілкувався нещодавно з Романом Вісім Григорчуком. Ставив таке питання, чи є зараз, і вам також поставлю, чи є зараз час натхнення стежити за європейським футболом, якимось іншим. Роман Висович, дуже важко стежити з футболом, тому що він подіях всіх, ми це розуміємо. Як щодо вас, Олексій? E, можна згадатися з Роман Йосничем і, по більшому щодо, звісно, люди, які всю життя в футболі і живуть футболом. І на даний момент ми обмежені в якихось наших персональних можливостях, але, тим не менше, все-таки потрібно залишатися находить такой в собі какой-то, наверное, дополнительные эмоции в плане того, что нельзя все-таки бросать наше любимое дело, а где-то что-то смотреть и где-то мы можем отвлекаться от тех событий, которые у нас сейчас происходят. Поэтому э -э, все равно, э, волей-неволей, а читаешь новости футбольные и хочется посмотреть футбол, особенно когда смотришь э, матчи Лиги Чемпионов, Лиги Европы, конечно же, Ну, радуюсь тому, що у людей є така возможность, і вони реально отримують удовольствие, а от того, що делают. А, Чи знайдуть собі сили, емоції, тому що це важко спілкуватися з дітьми, які приїхали з гарячих точок, ще провести подібний захід, тому що ми бачимо реакцію інший близько в очах, інша така, ну, радість не інша, а просто радість, що тут, в Одесі, база Чорноморця проведемо, проведемо ще такі захід, Олексій? Я думаю, що тільки з удовольствием, і не тільки ми. Головне, щоб діти отримали то тепло, яке їм необхідно, і я думаю, що підтримка як ніколи необхідна не тільки дітям, але й батьків, які зараз знаходяться в часовому переселенні. Батько, громадянин України, тренер Чорноморця Олексій Гай. Чо, де, коли? Підписуйтесь на YouTube Чорноморця, на всі соціальні мережі. Слідкуйте за улюбленою командою навіть в цей час.